Ну і до новини з зони АТО. Там бойовики не припиняють чинити провокації. Стріляють хаотично, аби втягнути військових у вогневе протистояння, заявляє речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Водночас бойових зіткнень учора вздовж лінії розмежування не було. Лише поодинокі обстріли. Майже о 19-й годині в районі селища Кримське, що на Луганщині, по нашому опорному пункту працював ворожий снайпер. А близько 21-ї та 23-ї години на Артемівському напрямку по силах АТО в населеному пункті Розсадки окупанти вели вогонь зі стрілецької зброї. Загалом упродовж минулої доби незаконні збройні формування 9 разів порушували перемир'я. А вже сьогодні, 16 вересня, з опівночі до 6-ї ранку вздовж лінії розмежування зберігалася тиша.